Найфуртовіший політик країни, тричі в 17-му році ви вигравали в лотерею, поклали до кишені півмільйона гривень. Що з вами сталося за ці роки? Що зі мною сталося за ці роки? Ну, окрім виграшів. Окрім виграшів. Я став мудріший. Да, я змінився. Ви вже не водите корову попід Верховною Радою. У вас дорогі костюми, у вас дорогі годинники, виграші, будинки. На вас блага небесні просто сипляться звідти. А що просто зараз на вас вдягнуто українського? Те саме, що й на вас. Ні, у мене українське. Я можу, Воронін. Продемонструвати Воронін. Так. Я не буду до вас заглядати. Ні, а можете показати, що у вас на лацкані? А чому? Не можу. Ну так, не хочу. Хронометр, ні? Ну, будь ласка. Ну, що, український? Український. Покажіть, будь ласка. Так. Сподіваюся, що український. Найфуртовіший політик країни, тричі в 17-му році ви вигравали в лотерею, поклали до кишені півмільйона гривень.